Всім доброго дня! Продовжимо працювати над джемпером квітень. І так, от демонструю теперішній етап роботи. Якщо я не помиляюсь, останнє відео було, коли ми в 79-му рядку розділили вже в'язання рукавів, рукава перевели на нитки кольорові і почали в'язати тулуб окремо. Я казала, що я буду робити там, де пройма, посередині пройми, я буду робити такий самий елемент, як на погоні. От, бачите, рукав у мене, плече. І такий самий буде знизу на рукаві, от як на спинці. Вона розділена навпіл, і у мене, виходить, половина отакого, центрального елемента, як погон. І під рукавами на тулубі, під руками, буде теж такий елемент. Ось я його і роблю. І на рукавах знизу, отут, буде рукав, і отут буде теж такий елемент, тільки розділений навпіл, потім він буде зшитий. От. Загальний вигляд візерунчатого полотна ось такий. Мені дуже подобається, я прям в захваті від того, як нитка лягає, і яке воно на дотик, і як цей візерунок, який візерунок має вигляд. Так, після розділення 79-й рядочок, ось давайте по схемі. Тут я трошки виправила, тому що в минулому відео я неправильно, я почала от звідси писати 77-й, я тут трошки помилилася з чергуванням. Получається, я почала, по-моєму, з цього нумерувати оці подвійні, а воно ж у нас, тут зміщення відбувається, а повинна була з цього. От я їх перенесла. Получається, 75-й, 77-й, тут 76-й, 78-й. В 79-му рядку ми зробили розділення, і далі я продовжила той самий візерунок ще ось ці рядки. 80-й це ізнанковий, він просто в'яжеться виворотними тут на схемі лицьові, тому що тут позначка, як воно виглядає з лиця. Вся схема намальована, коли на неї дивишся з лиця. Тому ці виворотні рядки треба мати на увазі, що навпаки в'яжуться. Так, далі 81-й, це оцей візеруночок ми виконуємо. 82-й виворотний. І далі два лицьових рядки, лицьовий виворотний, просто гладдю лицьовою. Ось вони, виходить, загалом у мене вийшло 4 рапорти ось цих, Два рази я повторила по 2 рапорти. Ось такий вийшов цей візеруночок. Далі ось 4 рядки лицьової гладі і ось такий декоративний елемент, теж для того, щоб підтримати ось цю тенденцію. Тут у мене такий об'ємний, розділюючий, між ажурами тут. І тут я вирішила зробити ось такий. Теж мені подобається, як виглядає. Він дуже простий, зовсім просто в'яжеться. Я зараз покажу схему. Там немає нічого складного, ви розберетесь. Так. Ось цей візерунок. Получається, він у нас після оцих 4 рядків. Оце виворотний, це от 4 рядка лицьової гладі. Візьму ручку. В 87-му лицьовому рядку ми починаємо в'язати виворотними петлями. Цей рядочок в'яжеться. 88-й виворотний рядочок в'яжеться в зворотньому напрямку
коли ви в'яжете лицьові, але з лиця він буде виворотним. Тобто у нас має бути 2 виворотні рядки з лиця, для того, щоб ось цей елементик виконати. Ось вони, бачите? Насправді ось вони, тому що ми ж в'яжемо звідти сюди. Ось вони. Після цього в лицьовому рядку ми робимо накид, 2 петлі разом з нахилом праворуч. Накид, 2 петлі разом з нахилом. І отак весь рядочок, тобто ми робимо накид і 2 петлі разом з нахилом праворуч. Єдиний нюанс, який тут є, получається, коли я додавала на пройми петлі, ми взяли 18 петель по 9 з кожного боку. Не те, що з кожного боку, а просто ми додали 18 петель. І 12 центральних забрав оцей візерунок, який такий, як пагон. Це у мене закінчився моток, і тому дирка тут, ви на неї не зважайте, вона потім закриється. І, виходить, залишилось по 3 петлі. Для переду тут нема нічого критичного, тому що 3 плюс 3 буде 6 і парна кількість петель. А половинка спинки, вони ж у нас в'яжуться окремо, і тут у нас вийшла непарна кількість петель. І тому для того, щоб вирівняти цю петлю, цю історію, я тут додала 1 петлю, виходить. Зробила накид, і потім, виходить, не була пров'язана 2 петлі. Тобто був накид без петлі. Для того, щоб в подальшому у мене все ж таки була парна кількість петель і візерунок лягав більш нормально. Все, потім ви спочатку в'яжете ось цей рядочок, накид і 2 лицьові разом з нахилом праворуч. В виворотному рядку це все в'яжеться виворотними петлями, з лиця вони будуть лицьові, і потім лицьовий виворотний, і з вивороту лицьовими петлями ми робимо також 92-й рядочок. Він буде в'язатися з вивороту лицьовими петлями, для того, щоб отримати другу планочку виворотними петлями з лиця. Виходить, оце перші 2 рядка виворотними, потім ось цей візерунок з дирочками. І ось ці, виходить, 2 рядка теж. І далі 4 рядка лицьовою гладдю. Все, оце на даному етапі завершені 4 рядка лицьової гладі. Це у нас 96 рядків. 96-й був останній виворотний. Далі буде ось цей візерунок. Його ми розберемо в окремому відео. Ось. В принципі, мабуть, все, що хотіла пояснити, начебто пояснила. Получається, вам потрібно, якщо ви робите те саме, що і я, то потрібно зв'язати останні 2 рядки, останній рапорт оцього.
візерунку 4 рядки лицевої гладі, оцей візерунок, оцю доріжку і 4 рядки лицевої гладі для того, щоб далі продовжити новий вже ажур. Сподіваюсь, що ви отримуєте таке ж саме задоволення від цього процесу, як і я. Мені насправді дуже подобається. Мені подобається і нитка, і якість, і візерунки, і те, як воно все виходить. Я задоволена. Поки що, принаймні, точно. Так, якщо є якісь запитання, то ви мені пишіть. Я з радістю вам допоможу. Дякую вам за підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за увагу до мого проєкту. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!